Сьогодні в Миколаєві відбувся обласний конкурс хореографічних колективів «Перлина Прибужжя». Фінальний етап заходу влаштували в Палаці культури «Молодіжний», який ледь вмістив понад 1500 танцюристів. Конкурс «Перлина Прибужжя» влаштували з метою популяризації народного та класичного танцю, сучасних естрадних форм, сценічної бальної та дитячої хореографії. Ну і, звісно ж, для підвищення художнього рівня та виконавської майстерності творчих колективів. Саме головне, що тут є дух красоти, креативності, дух дитячої творчості, і є єдність дітей, дорослих, фахівців і аматорів. І тому все це сьогодні дуже класно. У конкурсі взяли участь дитячі, молодіжні та дорослі танцювальні колективи навчальних та позашкільних закладів культури. Заходи, які, до речі, зараз організовано правлінням культури, він дуже-дуже близький також для освіти. Тому що у нас є позашкільна освіта, і діти мають змогу розвиватися в творчих колективах при закладах культури. І тут от, дуже добре, що у нас в області немає цього поділу. Діти є діти, вони мають розвиватися. Для більш об'єктивного оцінювання учасників розбили на 4 вікові категорії. Конкурсанти змагалися в номінаціях «Народна», «Класична», «Естрадно-сучасна», «Сценічно-бальна» та «Дитяча оригінальна хореографія». Оцінювали виступи танцювальних колективів провідні фахівці з хореографічного мистецтва Миколаївщини. З критеріями оцінювання все просто. Це актерське майстерство, безусловно, тому що хореографії без актерського майстерства не буде. Безусловно, культура сцени. Это костюм, это соответствие музыкального оформления и самой хореографии. Вот. Безусловно, техническое мастерство. Без этого тоже нельзя. Конкурс «Перлина Прибужжя» несе ще й соціальний характер. Це чудова нагода позмагатися за звання кращого і для дітлахів з малозахищених верств населення. Я вважаю, що на нашій базі ростуть і виховуються маленькі зірочки, і їм потрібно себе реалізовувати і показувати. Будь то діти простих сімей, будь то діти багатодітні, або особливі діти, вони всі стоять на одній лінії, і я вважаю, що вони достойні, щоб виходити і проявляти себе, показувати, стояти на одному паркеті з професіональними колективами, що вони теж талантливі. Учасників фестивалю нагородили дипломами, а колективи-лауреати братимуть участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Миколаївські зорі», який відбудеться у квітні наступного року. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.